На Дніпропетровщині в 4 районах області тривають реконструкції будівель під житло. Так, в Цараченці колишня аптека, яка пустувала близько 10 років, потрохи перетворюється на житло для родин бійців АТО. Ця будівля тривалий час не використовувалася, це бувша будівля аптеки. Сесію селищної ради було вирішено, то як будівля знаходиться в центрі селища. Не використовувалось. Районна рада нам передала на баланс цю будівлю. Ми виготовили проєкт про переобладнання бувшої аптеки під житловий будинок. Ремонтні роботи розпочалися минулої осені. Такі темпи реконструкції досить швидкі, адже взимку опалення відсутнє та працювати вкрай важко, кажуть ремонтники. Однак навіть за такий короткий час роботи виконано немало. Було демонтовано около 200 кубических метров кладки, перестенку. Сегодня уже выполнена обратная работа, уже сформированы, выложены перестенки между квартирами. На первом этаже закончили кладку стен, перегородок межквартирных. На втором этаже тоже. На первом этаже сделана черновая отделка. Сегодня ведется монтаж электрических сетей. По очереди вже будемо заводити другі сеті, там тепло, воду, каналізацію. З коштів обласного бюджету на будівництво виділено 6 300 000 гривень. За планом, 10 родин зможуть оселитися у нових квартирах вже у серпні. В цьому зданні в результаті того проєкту, який був на розробці, сьогодні предусматривається 10 квартир, із них 2 однокомнатні, 8 двохкомнатних. Це житло не соціальне, наголошують у сільській раді. Надалі воно підлягатиме праву на приватизацію. Об'єктив, 27 канал. В распорядке дня Максима занятия в бассейне, физические упражнения дома, как самостоятельно, так и с тренером, когда погода благоприятна, и на спортплощадке в парке. За время занятия с Максимом, конечно, мы заметили улучшение его двигательных навыков, которые, к сожалению, были утеряны после перенесенной им операции. Наша программа включает в себя комплекс упражнений лечебной гимнастики, также элементы пилатеса, фитнеса и дыхательной гимнастики. Мы используем специальное оборудование. Это гимнастическая стенка, это гантели, большие и малые мячи. Процесс реабилитации длительный и трудоемкий. Сейчас основная цель, которая стоит перед Максимом – научиться держать равновесие, а следующий этап – самостоятельно ходить. Более сложные упражнения – это упражнения на координацию движений, так как она у него частично утеряна, и на равновесие. Мы также тренируем вестибулярный аппарат, чтобы восстановить работу, все, что связано с работой головного мозга. Занятия в бассейне также необходимы, говорит тренер. Теперь он уже двигается по воде. Мы используем специальное оборудование, которое используется в аэробике, в акваэробике. У нас там есть специальные пояса, гантели, специальные палочки для занятий. Он уже в состоянии проплыть бассейн от начала до конца. Но не полностью в положении лежа, а полустоя. Чтобы функции организма полностью восстановились, необходимы консультации и рекомендации опытных врачей и реабилитологов. В Украине профильного реабилитационного центра нет, но Максиму готовы оказать помощь испанские специалисты. Однако стоимость такого лечения составляет около 30 000 евро. С помощью неравнодушных людей за несколько месяцев семье мальчика удалось собрать меньше половины необходимой суммы. А время в данной ситуации – немаловажный фактор. Очень хотим, конечно, попасть в Испанию, в реабилитационный центр, институт Гутман. Там достаточно сильная команда. Здесь, на Украине, мы можем
можем только частным образом сами. То есть нет у нас центра, который именно по нейрохирургии, по реабилитации после таких сложных операций. Испанские специалисты готовы провести полное обследование здоровья юного пациента и, основываясь на его результатах, составить персональную программу реабилитации. В дальнейшем корректируя ее в зависимости от реакции организма. Стоит оно 29, ну там получается около 30 тысяч евро. Ну, как бы там с копейками оно идет. Они нас обследуют в течение суток, то есть они не дают там неделю обследовать, то есть в течение суток. И будут корректировать по Максимовым обследованиям, по самому состоянию Максима. Они с ним будут, конечно, пообщаются, посмотрят, на что мы способны. Но пока Максим не теряет времени даром. По мере сил и возможностей он занимается как с тренером, так и с мамой. На некоторые тренажеры, ну, на этот я не, это мы не занимаемся. Мы пробовали. Ну, как бы... Страх больше, у Максима нет этого страха, больше у меня как мамы страх. То есть все равно этого равновесия нету, и понимаете, не дай бог где-то. То есть он иногда даже мне делает замечание: мама, да я могу. Мальчик очень хочет вернуться к полноценной жизни, опять играть с ребятами, ходить в кино и на прогулки, делать все то, что каждый день делают миллионы людей, не задумываясь о том, какое это счастье просто быть здоровым. И не думая, что кому-то такие простые действия не под силу из-за болезни и невозможности оплатить качественное лечение. Все, кто хочет оказать помощь Максиму Любитову, могут связаться с его мамой по телефону 067-181-06-56, а также перечислить средства на карту Приватбанка. Лицевой счет вы видите на экране. Ще 4 роки тому Андрій Радімович пересувався на милицях. Тепер тільки так, навколішки. У чоловіка ДЦП. Лікарняні палати, десятки операцій та пронизуючі погляди оточуючих. Це все довелося пережити 49-річному Андрію. Попри хворобу, чоловік не втрачає жагу до життя, намагається робити всю хатню роботу. Що знизу, то беру, а наверх, то вже не можу. Вже не можу, бо нема чим. Якби то ставив повністю, піджимався та й доставав. Ще рік тому чоловік проживав у селі. Нині Андрія Радімовича взяла до себе жити небайдужа рівнянка. Я вже взагалі і жити не хотів даже. Де були такі можливості. Але оказалось, що ще не один і не сам. Щоб вийти на вулицю, Андрію потрібний інвалідний візок з електричним приводом, якого у чоловіка немає. Тож доводиться або на кімнатному візку виїжджати, або ж позичати в товариша. Позичив товариш коляску от на ринок чи так. А зараз він їде в село, а я залишився без цього. Пройшов комісію на цю коляску, так само, як на машину. І до сих пор вже 9 місяців її ніхто не... Буденність для кожного – мрія Андрія. Просто виїхати на ринок за покупками. Така проста і водночас така недосяжна. Адже на електричний візок з мінімальною пенсією особливо не відкладеш. Не завжди на ліки і харчі вистачає. Я хотів би, щоб мені подарували коляску, щоб я міг нею користуватися і прогулюватись по парку, навіть при необхідності поїхати на ринок за продуктами. Власним коштом чоловік спорудив пандус біля свого під'їзду. Все просто. Коли матиме візок, одразу зможе просто відчути себе вільним і вдихнути на повні легені. Нині до мрії лише один, хоча і майже недосяжний крок – гроші. Інеса Пославська, Артем Логовський. Новини Рівного. Колишні гравці однієї з найтитулованіших команд світу – мадридського «Реалу» приїхали на Тернопільщину, аби поділитися досвідом з дітьми та запалити у них бажання стати великими футболістами. Франциско Павон у свій час провів понад 100 офіційних матчів у «Реалі». Вигравав Лігу чемпіонів, здобував перемоги у Кубку та чемпіонаті Іспанії. Іван Перес грав у складі вершкових лише один сезон. Як гравець світового рівня також стверджувався і у інших іспанських, а також французьких клубах.
Нині обоє грають за команду легенд мадридського Реалу, яка постійно проводить товариські матчі по всьому світу, пропагуючи футбол на різних континентах. Крім цього, футболісти подорожують, аби проводити футбольні майстер-класи для дітей. Найголовніше – це провести час з дітьми. Ми знаємо, що у всьому світі, у всіх закладках діти люблять грати в футбол, і, власне, нашою ціллю є поспілкуватися з ними і показати їм такі головні базові принципи футболу, підтримати дітей у їх футбольному і загальнолюдському розвитку. Важливо навчити дітей змагальності футболу, конкуренції, але водночас такої і з повагою один до одного. Вони мають бути друзями за полем, але вміти конкурувати, граючи за різні команди. Також важливим завданням є це показати, що не тільки гра, але і тренування є дуже цікавим заняттям. Зірки світового футболу, які нині є гравцями команди легенд Реалу, на Тернопільщині побували у Чорткові, Збаражі та Зборові, а також у Великих Гаях. Разом із дітьми тренувалися, фотографувалися та роздавали автографи. Вони були колись чудовими футболістами. Грали за команду Реал Мадрид. Це дуже сильна команда. Я б хотів теж туди вступити, цю команду. Футбол – це чудова гра, в неї можна розвиватися. Там треба на полі думати, куди віддавати паси і рухатися. На те, що діти, які взяли участь у майстер-класі іспанських футболістів, прагнутимуть до великих особистих досягнень у футболі, сподіваються і організатори приїзду колишніх гравців Реалу. Я вже сьогодні неодноразово дякував і Франциско, і Івану за те, що вони створюють на сьогоднішній день просто надзвичайне свято для наших дітей. Тому що, напевне, раз в житті буває так, що ти маєш можливість побачити футболістів такого високого класу, перейнятися їхнім досвідом, десь відчути ту атмосферу, яка панувала і панує в іспанському футболі, зокрема в клубі Реал Мадрид. Ну, не перестаємо дякувати, тому що вони роблять свято для наших дітей. Подібну практику із заохочення дітей до занять футболом на Тернопільщині планують продовжувати та розвивати. Познайомитися зі службовими собаками кінологічного центру та дізнатися про особливості їх дресирування вже встигли учні Чернівецької гімназії номер 7. Діяльність розвиваючого гуртка «Юний кінолог» покликана ознайомити дітей з роботою кінологічної служби, виховати в них любов до тварин, організувати цікаве та корисне дозвілля. До кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області завітали учні Чернівецької гімназії номер 7. Діти мали можливість побачити, як службові собаки знаходять вибухівку і наркотики, розшукують людей і затримують небезпечних злочинців. Підопічні кінологічного центру продемонстрували відмінний вишкіл і чудову фізичну підготовку. Поруч із досвідченими дресирувальниками свої досягнення у тренуванні чотирилапих показали і перші вихованці гуртка «Юний кінолог». Собаки – справжні друзі, вони ніколи не придадуть. Якщо людина боїться собаки, то собака вежиш. Вона її боїться і спеціально її запугує. Їй 6 місяців, його звати Бадю. Вона дуже любить дітей, у неї найгостріший нюх і вона дуже витривала. Під кінець екскурсії кінологи дозволили гостям побавитись із цуценятами – службових собак. Я відправлена цю екскурсію саме для того, щоб долучити, щоб показати, що собака справжній друг, піддається тренуванню, піддається дресируванню. І що собак не треба боятися, що справді це є, ну, скажімо так, господарі на землі. Ми казали, вони тварини тут є перші на цій планеті, що ми повинні їх вважати, любити, а не боятися. Досвідчені працівники поліцейського кінологічного центру навчають школярів спілкуватись із собаками, розуміти їх, а також правильно доглядати і дресирувати. Ми навчаємо дітей із собаками загальному курсу, смуги перешкод, вибір людини, вибір речі і затримання. Зараз у гуртку «Юний кінолог» займаються школярі з різних районів області. Заняття проводяться тричі на тиждень і є безкоштовними. Працівники кінологічного центру запрошують до себе на заняття дітей до 18 років. На тренування діти можуть брати і своїх собак. А кращі учні візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях серед молоді «Юний кінолог», які відбудуться наприкінці травня у місті Суми. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Thank you.
лав Збройних сил України Чернігівська громада проводжала 19 квітня 30 військовослужбовців. Вперше так урочисто на площі біля храму Святої Катерини майбутніх бійців вітали з початком нової історії у їх житті перші особи області, досвідчені військові та побратими. Ваш вчинок, коли ви пішли до лав армії, це дійсно вчинок мужа, справжнього казака, справжнього чоловіка. Служіть чесно, сумлінно оволодівайте військовою справою, допомагайте один одному. Пам'ятайте, що всі ви козацького роду. Всередині кожного з вас знаходиться воїн. Знаходиться такий воїн, якого ви маєте знайти, дізнатися, на що він здатний, щоб коли ви повернетесь зі строкової служби додому, вашим воїнам пишались батьки. Молоді призовники майже з усіх районів Чернігівщини розподіляться по Україні. Хтось служитиме у лавах Національної гвардії, хтось у військах повітряних сил, дехто опановуватиме спеціальності у 8-му навчальному центрі Державної служби транспорту. Загалом за весняний призов 2017 року планується направити на службу 235 військовослужбовців Чернігівщини. Головне, що згідно рішення президента України, головнокомандуючого Збройних сил України, ні один призовник строкової служби в зоні проведення антитерористичної операції проходить служби не буде. Вони будуть проходити військову службу, військові частини, які знаходяться в тилу для забезпечення службової діяльності, тобто по охороні військових містечок в навчальних частинах. Для більшості армійців служба – це обов'язок захищати рідну землю, здобути нові враження та знання. Це цікаво, це як новий етап життя, тому я гадаю, що це буде і корисно, і цікаво для мене. Не хвилююся. І хочу служити. Ну, щоб гордилися всі. Дмитро Ющенко на службу до Збройних сил йде за покликом серця. Хлопець за освітою медик і служити буде на благо людей. Сподівається, за півтора року здобути більше досвіду. Ймовірно, надалі пов'яже своє життя з військовою справою. Ну, хочеться ж сам, що по своєму бажанню. Будемо служити. Призвання медика треба оберігати, а зараз таки час, що треба оберігати. Підтримати майбутніх воїнів-захисників на урочисті проводи прийшли матері загиблих на сході країни героїв та вихованці Чернігівського обласного ліцею для обдарованої сільської молоді. У подарунок призовникам вони підготували власноруч створені символічні обереги – ляльки-мотанки-подорожниці та янголятка. А настоятель Катерининського храму протоієрей Роман благословив солдатів молитвою. Нині вислухай нас, що молимо тебе, загін зібраних воїнів цих благослови, скрипи і дай серце мужнє на супротивників, даруй свого світлого ангела. Івано-Франківськ знову стане мистецьким портом. У червні у місті відбудеться фестиваль «Порто-Франко». Про його новинки організатори розповіли у стінах Палацу Потоцьких. Та ще й у досить незвичний спосіб – у рятувальних жилетах і човні. Усе це символізує назву і філософію фестивалю. Івано-Франківськ – порт, який приймає сюди все найкраще, що є у світі, в Україні, в Європі, акумулює і як порт, як портал, дає в космос, а з космоса знову до нас все повертається сюди найкраще. Організатори переконують, Порто-Франко буде не менш потужним, ніж торік. Щоправда, на цей раз і без кооперації з Гогольфестом. Цьогорічний фестиваль пройде з 14 по 18 червня. Програма буде доволі насиченою. Щодня відбуватимуться від 10 до 20 подій. Це, зокрема, концерти, театральні вистави, візуальне мистецтво та інші перформанси. Ми дуже раді знов інтегрувати всі ці процеси в міський простір, в міське середовище, поєднувати все з архітектурою. І я для себе ідентифікую це як такий акт мистецький, весь цей колаж програми, який ми об'єднуємо. Це взагалі доволі цікавий мистецький процес, який для мене називається постмодерна опера. Щодо локацій фестивалю, то вони розташовуватимуться чи не по всій території середмістя. Також буде віддалена на міському озері. Втім, одним з основних майданчиків Порто-Франко зроблять Палац Потоцьких. Якщо торік заходи проходили на його подвір'ї, то цього
цього річ відбуватимуться і в приміщеннях. У такий спосіб митці хочуть дати старовинним будівлям нове життя. З різних часів маємо тут нашарування, які потроху відвалюються, так би мовити, такими пластами. От ми хочемо сюди абсолютно нове дихання внести. Це будуть мистецькі акції, які пов'язані з візуальним мистецтвом тут. Це можуть бути, плануємо і нічні акції прямо в приміщенні хірургічного корпусу колишнього госпіталю. Ще одна цьогорічна новинка – Порто-Франко пройде в кооперації з Одесою, але подробиці поки що організатори тримають у таємниці. Загалом відкриття фестивалю заплановане на вечір 14 червня. Воно відбудеться на даху та інших локаціях обласного драмтеатру. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. У самісінькому центрі Слов'янська розростається справжній смітник. Дитячо-юнацька спортивна школа роками сусідить із занедбаною будівлею. Вона завалена мотлухом і сміттям. Не кажучи вже про шприци, упаковки від таблеток та екскременти. Місцеві мешканці скаржаться, такий хаос створюють безпритульні. Бомжі, вони йдуть туди і свалку туди свалюють. Ну, це ж категорично, це антисанітарій. 300 вихованців спортивної школи та їх батьки вимушено співіснують із такими сусідами. Погіршує ситуацію наявність на цьому місці пункту прийому макулатури. Тобто створені ідеальні умови для розвитку подібного розсаднику бомжів. Відповідно, весь контингент міста, який може чогось здати, він знаходиться тут. І от ці люди, які не мають цього нормального місця жительства, вони періодично приходять нам в спортивну школу, заходять в перельот між першим і вторим етажом на лестницю, можуть там зимувати, постійно наші тренери їх оттуда виводять, просять вийти. Іноді добре, іноді не дуже, тому що вони не слышать, не розуміють, не хочуть. Моя дочка сходить в спортивну школу от уже третій рік. І я хочу сказати, що дуже страшно відпускати мені її саму. Я прихожу сюди з маленьким дитином її забирати, якого вже не можу оставити вдома одного. Ви самі понимаете, он маленький, ему 2 года, его очень сложно удержать на месте. Он бежит в эти все подворотни, в эти все ямы, в эти все двери, и под ногами валяются шприцы. Некультурная речь отсюда идет, негатив, видят пьяных людей. Вот. Кроме этого, еще их повадки, их негатив. А хочется изолировать всего от этого наших дорогих детей, потому что они как губка впитывают все отрицательное. Окрім небезпеки для дітей, існує і глобальна пожежна загроза. Тільки за час підготовки сюжету в ефір ця будівля спалахувала двічі. І все з причин спроб обігріву чоловіка, що там проживає. Пострадав на пожарі мужчина без определеного місця жительства 74-го року народження. Після оказання медицинской помощи пожар повторился утром. Следующего дня в 6:25 нам поступил обратно вызов. Опять же на этом же месте, в этом же здании развел костер этот же человек. Одних наших усилий недостаточно, поэтому нужно соответствующим органам обращать внимание на бесхозные здания и принимать какое-то по ним решение. Виникає питання, хто повинен нести відповідальність за цей безлад. Нам вдалося з'ясувати, що будівля таки не безхазяйна. Вона знаходиться в оренді районного земельного відділу та управління соціального захисту. Саме вони повинні доглядати цю ділянку. Якщо дивитися по тому, як хто і чим має займатися, да, то обов'язки орендатора сказано содержать орендуемое помещение, придомовую территорию в полной исправности, в образцовом санитарном состоянии, согласно требованиям промсанитарии, техники безопасности и противопожарной защиты. Вирішити проблему можна було б елементарним закриттям входу до будівлі. Втім, керівництво УСЗН навіть коментувати ситуацію відмовилось, посилаючись все на ту ж районну владу. Там наголосили, що важелі впливу на установу є. Громада, да, може зробити дійсно реактивне рішення, да, забрати здання, ну і чим ми виграємо. Зі своєї сторони, да, ми зараз напишемо письмо про те, що, будь ласка, наведіть порядок. Но мы можем же написать и другое письмо, да, о том, что мы можем навести порядок, дать срок. Учитывая, что эта территория находится в городе, если управление социальной защиты хочется, чтобы их оштрафовали, вопроса нет.
Можемо зробити так. Керівництво району зазначає, у майбутньому тут планується запуск роботи відкритого офісу соціальних послуг. Одначе поки на цьому місці продовжується сумісне існування соціальних установ і головне – дитячого закладу зі звалищем та притоном. І це в країні, що, так би мовити, обрала європейський вектор розвитку. Я считаю, что бигбордов не должно быть в городе вообще. Красиво деревья, машины едут, небо и дома. На них висит всякая реклама. Конечно, я не люблю рекламу, но все-таки это кому-то дает работу. И реклама – двигатель любой торговли. Во всяком случае, они мешают в том случае, если загромождают светофоры. Но я думаю, такое запрещено административными законами, поэтому такое редко встречается. Если бы у меня было, например, свое предприятие, я бы тоже вкладывала деньги в рекламные какие-то средства, чтобы люди узнали о моем предприятии или то, чем я занимаюсь. Это как бы главная составляющая, мне кажется, ведения бизнеса. Поэтому это нужное дело. Питання досить дискусійне, але місто не повинно перетворюватися на суцільну рекламу. Тобто, якщо це реклама, як то кажуть, дійсно таки в міру, якщо декілька білбордів, декілька, як то кажуть, спотикачів стоїть, це, в принципі, нормально є. Я на її не заглядаю, я йду, я її не замічаю. Мені що є, вона що нема. Забагато банерів, я думаю, серед них є такі, що просто працюють на чийсь карман. Якщо це бігборди, да, то це можна, а на будинках і на якихось прутах – ні. Негативно. До зовнішньої реклами я ставлюсь негативно, тому що це засмічує вигляд міста. Трохи культурні пам'ятки, псується їхній вигляд. Ну і взагалі це, як на мене, не дуже гарно. А може водіїв вона хіба відволікає, як по дорозі, по трасах де? А я нормально. Зовнішня реклама, звісно, необхідна. Оскільки це і рушій прогресу, рушій економіки, а надмір зовнішньої реклами, він, як завжди, завдає якоїсь шкоди, особливо, якщо зовнішня реклама вздовж доріг відволікає увагу водіїв. Відверто кажучи, надмірна кількість її досить таки дратує, особливо в історичній частині міста. Тому що я вважаю, що місто має зберегти своє обличчя, а надмірна кількість яскравих кольорів, особливо магазини вживаних речей, це дуже неприємно, дуже разюче і не подобається. Я не проти таких магазинів, але краще їх розміщувати десь на окраїнах, можливо, не з такими кричущими вітринами. Доволі таки негативно, тобто. Не заважає, наоборот, все краще. Можна... Тобто всі ці вивіски, бікборди, навпаки, прикрашають місто? Ні, не місто, просто більше інформації, де що є. Для міста так само це добре. Залежно від того, який зміст вона несе. Якщо це щось позитивне, то чому б ні? А коли це якесь коріння, то це, я думаю, це негативно впливає на людей, на жителів міста. Треба робити реклами, але забагато, то кажуть, нездорово. Треба трошки менше, а то часом є такі реклами, такі навіть не хочеться дивитися, не знаєте. Рекламують себе, та ми і так знаємо, хто ви є. Воно місто не прикрашається точно, але не знаю, чи їх треба, чи не треба. Ні, рекламу, звичайно, що треба мати, завжди є реклама і не можемо її позбутися, тому що це нормально. Думаю, прикрашає місто для того, щоб було видно, що це місто, а не якийсь там населений пункт. Відповідно. Вона впливає якось на суспільство. Я вважаю, що реклама повинна бути, зовнішня реклама повинна бути, але вона має бути тематичною. Всі вивіски мають, якщо місто автентичне, має якусь історичну свою частину, то, напевно, треба всі бікборди, реклами якось стилізувати під архітектуру міста, щоб це не псувало зовнішній вигляд міста. Вообще даже нет, не обращаю внимания, потому что нет времени, особо даже как-то не замечала. Я, честно говоря, не звертаю уваги на це. Наверное, ж надо так. Реклама ж нужна, видать. Без этого не могут развиваться эти мини-предприятия эти, я так думаю.
Не буде реклами, не буде нічого. Як ви хочете, щоб у нас була економіка, чи у нас було що? А якщо соціальна реклама, то це є соціальна реклама, має свої спрямованості. І тут, подивіться, зачинаєте, соціальна реклама набагато більше, ніж реклама виробництва. Ну, не на часті. Багато коштів це коштує. Треба бути скромнішими. У нас є багато другої краси, якою можна любуватися, і парками, і квітами, і гарними людьми, без реклами. Бігборди бентежать, красу Чернігова, як би сказати, ну, поганять вони, портять, да. У нас же такий старинний город, а вони, ну, не красиво. Потому что город у нас становится все лучше и лучше, а вот эти рекламы, они просто отвлекают не только людей, которые приезжают к нам в город, а еще и водителей, которые не смотрят на дорогу, а смотрят на рекламы. Я не обращаю внимания на рекламы на эти. Но если она целенаправлена на что-то и нужна, то это даже очень хорошо.